Туреччина не ставиться позитивно до вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. За словами президента Реджепа Ердогана, скандинавські країни є притулком для терористичних організацій. Лідер Туреччини уточнив, що в цих державах діють представники робітничої партії Курдистану, яку Анкара визнає терористичною організацією. Тому Туреччина уважно стежить за розвитком подій. Оскільки країна є членом Альянсу, її схвалення необхідне для того, щоб Швеція та Фінляндія приєдналися до блоку. Раніше генсекретар НАТО пообіцяв країнам швидкий процес вступу до Альянсу. Очікується, що Фінляндія та Швеція подадуть свої заявки вже 15 та 16 травня. Ми стежимо за подіями, які відбуваються довкола Швеції і Фінляндії, але ми не маємо позитивних поглядів на це. Тому що у минулому турецький уряд зробив помилку щодо членства Греції, адже ви знаєте теперішнє ставлення цієї країни до Туреччини. І ми не хочемо повторити колишні помилки. Скандинавські країни – це притулки для терористичних організацій, члени робітничої партії Курдистану і революційної народної визвольної партії переховуються у Швеції і Нідерландах. Серед них є навіть члени парламенту у деяких країнах. Тому ми не можемо до цього позитивно ставитися. У Фінляндії та Швеції вже відреагували на позицію Туреччини. Для обох вона виявилася несподіванкою, адже раніше при особистих зустрічах турецька влада навпаки вітала бажання країн доєднатися до НАТО. Крім того, фіни ж закликали Туреччину до терпіння та поетапного підходу у цьому питанні. In this kind of process you have to expect all kinds of У цьому процесі варто очікувати різних кроків. Ми маємо справу з 30 країнами. Згодом, коли це питання обговорюватимуть парламенти, знову постане багато варіантів. Нам потрібна терплячість у цій ситуації. Слід вирішувати проблему поступово. Я мав дуже хорошу розмову з турецьким колегою, міністром закордонних справ Чавушоглу. Та й сама Туреччина позитивно ставилася до Фінляндії в цих обговореннях. Тож побачимо, як далі розвиватиметься ситуація і якою буде дискусія.